Прем'єри кліпів, ремікси старих пісень та анонси нових синглів. Українські артисти притримали ще чимало козирів у рукавах, щоб витягнути їх під час карантину і не дати забути про себе. У порожнечі на самоті. Злата Огнєвіч екранізувала, як вона сама каже, найбільш трепетну та особисту пісню у своєму репертуарі – «Біги». Мали кадри з мостами о 5 ранку. Було дуже холодно, в мене змерзли кінцівки рук, ніг. Я потім годину відігрівалася в авто, але в кадрі ви цього не побачите. Передати почуття через відео артистка довірила кліпмейкеру Валерію Погонському. Знімання відбувалося на тлі безлюдних мостів. Ці конструкції, за задумом авторів, мають символізувати завершення романтичних стосунків співачки. Ми повинні вибрати самого крутого парня. Да, самого-самого крутого парня. Перевтілитись у футболіста, фокусника чи навіть ботаніка. На які тільки експерименти не готові піти хлопці, щоб пройти кастинг у Girls Band Open Kids. Ні, кардинальних змін у складі гурту не відбудеться. Просто за сюжетом свіжої відеороботи дівчата обирають нового члена команди. Претенденти намагаються вразити співачок своїми талантами. Пісню із незвичайною назвою LMNP Open Kids записали разом із репером Бадабу. Саме він і зіграв усіх чоловічих персонажів у кадрі. Заради гарного настрою фанів гурт без обмежень наважився перезаписати власні хіти. Музиканти випустили альбоми з реміксами своїх найкращих пісень. І все для того, щоб у нас було більше треків для танців вдома. А ще рок-гурт був змушений перенести свій масштабний сольник на НСК Олімпійський. Шоу таки відбудеться на День Незалежності. От тільки наступного, 2021 року. Ми обов'язково зустрінемось на величезному святі нашої країни, але вже в наступному році. 24 серпня 2021 року на концерті «Про тебе» ми відсвяткуємо у великому родинному колі найбільше свято нашої країни. Я обіцяю, що під нього ви будете танцювати і плакати. Світлана Лобода здивувала черговою прем'єрою і презентувала сингл «Мой». Та поки прихильники артистки завантажують новий трек у свої телефони, сама Лобода шукає способи, як екранізувати пісню в умовах карантину. Схоже, що уже традиційні для українських зірок домашні зйомки не вписуються у масштабні плани артистки. І нову пісню, і вже готовий відеокліп пообіцяв представити Макс Барських. Це буде танцювальний чи ліричний трек? Зйомки проходили під час чи ще до карантину? Поки невідомо. Та ми обіцяємо відповісти на всі ці питання у наступних випусках.